Сергію, вітаю з перемогою. Наразі вже можна сказати, що команда набрала максимальних фізичних кондицій? Дякую. Ну, я думаю, ми в гарній формі. В принципі, останні ігри це підтверджують. Сьогодні, вважаю, гра була повністю під нашим контролем. Дуже добре грали, контролювали м'яч і не допускали таких дитячих помилок. І довели гру до, ну, що гра йшла по нашому сценарію. Помітно, що останнім часом команді дуже легко дається гра. Чи це означає, що команда повністю розуміє вимоги тренера та стиль Ігоря Йовичевича? З кожним матчем ми все більше розуміємо, що від нас просить тренерський штаб. Та ця гра не була такою легкою, як може показатися, там, побачивши рахунок. Дуже важка була гра. Коли забила другий м'яч, вже нам було легше, колись почав йти вперед, розкривати зони, і ми більш створювали такі моменти для наших гольових атак. Але не можна назвати цю гру легкою. У команди зараз дуже насичений та важкий графік. Як взагалі встигаєте відновлюватися? І чи не відображається якось ця втома зараз на грі? Встигаємо відновлюватися. Дуже добре у нас отель, там є і спа, є різноманітні сауни, в нас є дуже гарні реабілітологи, масажисти, так що я думаю, для такої команди, як Шахтар, через 2 на 3 грати – це не проблема, тим паче, що сьогодні була ротація в основному складі, і я думаю, що ми маємо таких 2 повноцінних склади. А втрата очок Дніпром-1 сьогодні додавала ще більшої наснаги, адже наразі Дніпро-1 – це прямий конкурент Шахтаря в турнірній таблиці. Ми не знали до кінця, як вони зіграли, так що ми не думаємо за ігру, ми думаємо, по-перше, за гру футбольного клубу «Шахтар». Як взагалі в команді зараз прийнято? Одразу ж думки там про Лігу чемпіонів, чи все ж таки за майбутній матч з Минаєм? Ні, найважливіший матч – це наступний матч, так що у нас зараз всі думки про Минаєм.